Teen Games або підліткові ігри, котрі організовує громадська організація «Наша спадщина» для Рівного, вже традиційні. Цього разу пограти пощастило учням 8-9 класів загальноосвітньої школи номер 11. Колишній випускник цієї школи та організатор ігор Денис Невський зізнається, був суцільним головним болем для педагогів. Але відтоді багато переосмислив. Скажу вам чесно, в моєї житті теж були проблеми в підлітковому віці, серйозні такі проблеми. Я почав потребляти наркотики, і це все почалося в 13-14 років. І якби цель вот этого, вот, щоб хоч нескольких людей, може бути, направити в правильному направленні, розказати, во-первых, про те, що я пережив в своїй житті, то, що, які ошибки я пережив в своїй житті, і щоб вони в своїй житті не совершили цих ошибок. До ігор школярі готувалися серйозно. У кожної команди власна назва, форма, символ і гасло. Тепер цілий тиждень по обіді вони будуть зайняті турнірами, естафетами та інтерактивними уроками з моралі. Дирекція школи такі починання усіляко підтримує. Крім ігор, які тут будуть заплановані, є ще дуже гарна задумка, як пізнати життя через гру, як багато сказати своїм звичкам «ні», особливо шкідливим, тому й запропоновані власне така група учнів 8-9 класи. На відкритті підліткових ігор здоровий дух у школярах власним прикладом піднімали дорослі і досвідчені спортсмени, зриваючи аплодисменти публіки і змушуючи затамувати подих. Та підлітки готові не тільки спостерігати, а й серйозно налаштовані змагатися. Цей захід дуже корисним, тому що він додає якось гарного настрою, розгуляє сіре наше життя в школі і також піднімає спортивний дух у учнів школи. Тут весело, тут дружні колективи. Це все-таки Олімпійські ігри шкільні. Я сподіваюся, що наш 9А буде кращим, таким, який він є, як завжди. Організатори підліткових ігор певні – у здоровому тілі здоровий дух. Це не банальність і сподіваються, що старшокласники щиро розділять із ними таке переконання. Світлана Свідерська, Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.